Для внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до Комишувахи, нині оформлюють довідки з фіксацією їхнього місця проживання, переказ пенсій з поштових відділень, тимчасово окупованих територій та населених пунктів, де тривають бойові дії, на місцеві поштові відділення. Також оформлюють відшкодування оренди приміщень з подальшою виплатою комунальних послуг із бюджету громади і разову соціальну виплату у 2000 гривень, повідомила адміністраторка ЦНАПу Юлія Лазарєва. Зараз працюємо переважно у сфері оформлення довідок внутрішньо переміщеним особам, надання їм роз'яснень, консультацій, допомоги в гуманітарній сфері, надання гуманітарної допомоги та розміщення внутрішньо переміщених осіб на території громади. За словами Юлії Лазарєвої, це не повний перелік тимчасових переселенців, оскільки не всі зареєструвалися в органах місцевої влади. У нас у громаді 30 населених пунктів. Централізованого розміщення, на жаль, в нашій громаді зараз немає. Внутрішньо переміщені особи, які переміщувалися з території, на яких проводились активні бойові дії, вони переміщувалися переважно до своїх родичів або у власні наявні будинки. Їм надавалась гуманітарна допомога та по можливості роз'яснювались їхні права, обов'язки, а також їх механізм отримання ними статусу ВПО. Виплат люди поки що не отримали, тому наша громада допомагає їм гуманітарними якимись пакетами, продуктовими наборами та консультаціями. Оформлює у Комишувацькому ЦНАПі статус внутрішньо переміщеної особи і житель села Новозлатопіль Пологівського району, у минулому залізничник, а нині пенсіонер Володимир Мащенко. Каже, приїхав до Комишувахи 2 дні тому, оскільки в його рідному селі тривають бойові дії. А як зараз село виглядає? Що там взагалі в селі? Нема там нічого. Там були бойові дії? Ну, лінія фронту. Там на день могли мінятися, наші зайшли. Росіяни зайшли, наші зайшли, росіяни розбомбили. Так. Де ви тут зупинилися? В жени сестри. А в наш дом прямо з града попало. Дом рознесло, блін, в пух і прах. А у вас приватний був будинок? Розбомбили? Вчора було все, сьогодні вже нема нічого. За словами заступниці голови Комишувацької територіальної громади Надії Заєць, допомагатимуть громаді й міжнародні партнери. Структури ООН планують організувати у селі опитування осіб із інвалідністю та когнітивними розладами, визначатимуть їхні медичні та соціальні потреби, аби сформувати їм гуманітарну допомогу. Новини на Суспільному. Запоріжжя.